Вітаю. 3 червня, 24 рік, місто Рівне, Україна. Донька хоче для друзів взяти трішки полуниці, тому я, користуючись моментом, зробимо таку міні-дегустацію, тим більше, що вона навіть не знає назви сортів. Сорти будуть нейтрального світового дня, ті, що вже не попали на дегустацію, яка вже відзнята, викладу трошки пізніше. Сорт Крапо 10. Дуже трудяга, валить ягодою постійно. Єдине, що в тому році мені трішки не добирав він цукру, тому пересадила на саме сонячне місце. І проблема, що дуже важко взяти вуса. Треба просто біля нього жити і вискубувати постійно квітки. Навіть вискубуючи квітки, все рівно дає ягоду. Світлан, зараз тобі зірву ягодку якусь. Зараз важимо. Я покажу, яка всередині. Вона вся дуже велика. Так, досить велика. Мені вирви там ще таких конкретненьких вирви. Так. Ця 34. Давай покажу, що ти рвеш, а не на базарі ми купили. Да, треба рвати фронту. Просто. Добре. Давай, відривай, я буду знімати, що ти відриваєш. Так. І ще там подивись. З того боку там такі, уже перші оті такі. Ага. Ця трошки меншенька. Добре. Ну от, достатньо. Зараз важимо. Так. 27, ця, що меншенька. 38. Ту зважували? Давай. 35. Ой. 35. 34,8. Це найбільше, мені здається, 40. А, це ще є? Ну, таке ага. Ж кіно найбільше, ніби. Добренько. Голосніше, якщо можна, бо я знімаю так. Тільки на це 40. Ну що, давай я розріжу і подивимося, яка всередині, і ти покуштуєш. Дуже давай. Гарний розріз. Угу. Вона прям така дуже інстаграмна, дуже гарна. Дуже. Така і такі ідеальні прожилочки. Так, гарна, гарна. Коштуй. Ось така вона на зрізі. Досить щільна. Вона транспортабельна, тому я привела її до Крапо 10, тому що її треба зібрати в лоточки і її кудись довезти. Покажи ще на кущику. Ось скільки її на кущику ще буде. Ще, вона ще далі продовжує. Так, оце все. Все на одному кущі. Ось тут купа. Угу. Тут вони знову починають. Я не дотягуюсь, досі покажи. Угу. Ось. Зривають, ще висять, ще буде. Це при чому, що я вирощую тільки на біодобривах і на біообробках. У мене жодної хімії не використовувалося на кущах. Досить такі стійкі, досить стійкі. І от навіть на малесеньких кущиках, дивіться, який врожай. То взагалі. Ну, ти покуштувала? Так, я не знаю, як минулого року, але цього року. Мені здається, вона взяла все краще, що тільки могла. Вона дуже соковита і дуже солодка. Ми, звісно, не вміримо, але мені здається, що вона теж одна з найкращих сортів. Вона і по вигляду, і по смаку, і по транспортабельності. Ну, ти сюди бігаєш до цієї грядки. Так, буквально. Мама на мене насварила, що я зірвала саму велику. Так, хотіла її зважити, була така впіла руки. Ну, саме гарне, що око впало, та й з'їла. Зрозуміло. Тобто Крапо 10 ти береш так, для друзів. Дуже добре. Давай подивимося тоді ще. Я ти хочу, тут для друзів не буде, але хочу, щоб ти покуштувала. Це новий сорт в мене. Зараз я її тільки зважу, щоб ти покуштувала. Це називається сорт Supreme. Така невеличка ягода. 9, були десь 15-20. Я вже сама поз'їдала їх, вибачаюсь. Сорт Суприм. Нема їх, нема доцік. Я вже сама. А чия вона селекція? Вона дуже схожа на версальський. Не можу. Вона дуже схожа. От цей м'якенький сонячний смак.
І абсолютно от саме для домашнього вирощування і для солодка, себе, тому що правда? Вона м'ягенька, да, і солодка, і така класненька. Я вибачаю, зараз спробую достати ще одну і розрізати, то я не розрізала. Так що це ні, це інше. Так, я ж їх тільки на надію, що вона покаже ремонтантність. Дуже м'ягесеньке, дуже. Ось я трошки більшенька, на половинку тобі доїш, я покажу на розрізі. Ось така, ось це такий розріз. Гарненькі. Угу. Ну вона мягунька-мягунька взагалі. Дуже, бачите? Вона більше береш, і вона до сонячної консистенції, бо ще відчуваються кісточки, вона така прям прикольна. Але смачна. Так, звісно. Да, я дуже надію, набрала що... Набрала цукру. Дуже класно, так. Да, я вже сама її поз'їдала, бо не показувала на... Це от так. Що в нас ще не зайшло? У нас не зайшло... У нас, я не брала ірму, вона була не достигша. Ось така ірма, ось така, ось вона. Зараз я зірву пару ягідок. Ось така ірма, це ще зеленкувато, напевно. Ну, зірву так, щоб скоренько показати і щоб ти спробувала. Сорт ірма. Знову правильна форма. Так, дуже така, як морковка просто. Зараз. Ні. Так. 27. Оця буде грам 15. Суть в тому, що вона не буває. Отака найменша. На кущі, на ірмі. Я її коштувала, вона мені перше плодоношення не дуже сподобалося. Тому, якби, тримай. Угу. Більш білого. Вона така досить щільна ягода. Я б навіть сказала, що вона така не те, що дуже щільна, вона прям класна, щільна, але вона не втрачає в смаку. І дуже гарна досить, форма, да? Да. І вона хоч щільна, вона, да, вона не дубова. Але вона класна. Кислинка. Кислинка більша, ніж в Крапо 10, так? Можливо, тому що вона більш тіньку, ніж Крапо 10. Ну так, да, Крапо 10 я винесла взагалі на сонце. Ну на тобі, ірмочку одненьку. Прям... Потім, вона хороша. Потім дозбираєш собі по сортам ті, що тобі подобаються. Так, Хадемар. Не війшов у нас в огляд. Хадемар. Ось така ягідка. Зараз вона 12, а так взагалі вона 20-25 грам. Хадемар. І ще раз наголошу на те, що це перше весняне плодоношення. Це ніяким чином не показує сам сорт. Я знімаю чисто із-за того, щоб люди розуміли, який сорт можна лишати на перше плодоношення, а який можна не лишати. Хоча мій чоловік каже, лишай все, мені з цукром все підійде. Ось такого, досить щільна. Досить щільна. Вона і вона дуже класна, як на мене. Вона щільна і солоденька. Кісточки майже не відчуваються. І мені здалося, що там є присмак желейних ведмедиків. Я не знаю, чому. Желейних ведмедиків. Хадемар з желейними медведиками. Присмак у нас. Так, що ж ще дати такого? Ну, тут уже, якби, дозбирати для друзів можна. Це у нас, да, це у нас дуже гарно. Полуниця, це у нас, але тут вже і всю попску бували, по-моєму, після. Ну, давай ось цю візьмемо. Це у нас... По-моєму, я її рвала, але вона все одно солодка. Та? Навіть так, зелена? Вона не зелена, вона... Ти зелену попску була? Так, це у нас... Ой, божечки. Мурано. Зараз от зважимо. Сорт Мурано. 32 грама. 31,9. Зараз я розріжу. Просто після дегустації, кому яка подобалася, тут пообкусювали все, що могли пообкусювати. Тримай. Ось така вона на розрізі. Досить щільна ягода. Досить щільна. Досить... Така
гарна, глянцева, ну, блищить. До речі, як Ірма і Крапо-10 на сонці. Просто. Зараз спробую. А, так, гірше видно. Бо зараз дуже сонце. А доньки треба йти, вже вирішили зняти все-таки на сонці. Як тобі? Як на мене, вона також дуже транспортабельна, дуже гарна, дуже плотна. Але вона, мені здається, що вона трохи не добрала солодкості. Я не можу сказати, що вона... Ні, вона зовсім не кисла, вона більш така, як нейтральна, вона як в перехідному стані. Можливо, тому що ми реально не взяли недозрілу. Ну, або тому, що вона в тебе реально не на сонці. Да, вона в мене в тому році була на сонці, вона мені горіла. І я її вирішила посадити під яблуньку. Ну, я все експериментую, ношу туди-сюди ті сорти. А мені здається, що вона буде як крапа-10, якщо її на сонці посадити. Може бути. Я Абсолютно. Буду в слідуючому році пробувати переносити в інше місце. Ну, у всякому разі, ти собі вибери для друзів, які ти хочеш сорти. Ну що, дати тобі ще анаїс на закусочку? Анаїс навіть зважувати не буду. Ось такі кущики. Тримай. Покажи. Ну, відкусиш, покажеш всерединці. Бо після анаїсу вже вряд чи ти за щось захочеш. Угу. Ну, розказуй про анаїс. Дуже полуничний, полунично-сонячний смак. М'ягенька, домашня, ну, саме для не домашнього, не транспортабельна взагалі. Ти хіба що їх візьмеш отак от зверху, ці да, великі? Так, буквально. Покладеш ці такі плотніші, а зверху візьмеш оці дрібненькі. Ну, буде пюрешка, да. Да. Анаїс, сізаже. Ану, давай ще сізаже. Ну, нам набрала максимально цукру. Сізаже зараз ще. Вона, можливо, через те, що вона якась така малесенька. Сізаже. Теж не було на огляді. Вона теж така не дуже велика. Давай так проти сонця попробую стати. Сізаже, вона так, не такий смак. Вона була мені. Ну, ти скажи свою думку. Розгризи її, покажи всередині, будь ласка. Ось така вона. Ну, так, звісно, треба було її першою давати, а потім вже ту. Вона якось не дотягує до смаку, трошки є кислинка. Угу. Тверда? Така ж сама, майже така сама по текстурі, але більш мармеладна. Та м'якша була, а ця така більш така мармеладна, я не знаю, як це описати. Але з кислинкою, так? Я не можу сказати, що вона чітко виражена, але трошки кисліша вона. Ну, можливо, вона попередня ну, була дуже солодка. Ну, вона теж не транспортабельна, ніяк. Але мені здається, але вона плотніша все одно. Анабель? Ну, давай вже Анабель. Ще за в кучку дамо Анабель. Вона теж така, з того ж параду маленьких. Так, з параду маленьких. Ну, я маленькі лишаю тільки ті, що самі класні. Ой, ну, Анабель взагалі, порівняно з тими двома, вона найслабша, як на мене. Найслабша що? По смаку. Не такий насичний. Або я вже тих об'їлася. Ти вже переїла, напевно. Ти, як мені казали, ти вже, мамо, переїла. Ні, дуже смачно. Але попередньому і м'яка, і така ж сама майже. Одну секундочку я принесу, бо не зайшов сорт мені в огляд з КСД сортів. Тут буквально пару штучок візьму. Це вже з маточника. Спробуй, будь ласка, ось цю. Тільки не зрівнює її з дивись, ті не сорти, що ти до сих пір коштувала, вони родять до морозів. Тобто сніг лежить, пам'ятаєш, і ягода. А ця родить один раз. Ягода невеличка, голландської селекції. Сорт називається полка. Це така ягода, ну ти спочатку, Світлана, скажи, а я потім розкажу своє враження. Вона теж з цієї ж серії, що тільки для дому. Мігенька, маленька, але дуже смачна. Не відчуваються кісточки, немає кислинки. А по запаху? По запаху щось не помітила. Розкуси, понюхай. Так, трошки є. Так, полуничний запах. Я просто так швидко з'їла, що я не помітила. Ну, ти ж не ковтай, ти ж... Так, солоденька абсолютно на рівні з першими, що ми пробували. Вона така ж сама по текстурі, ну, по розміру вони майже схожі, але от по смаку вони все одно, відтінки смаків вони відрізняються. І тому ну, їх, напевно, різні. Всі варто спробувати, що кому більше сподобається. Але смачно. Ну, тобі її їла? Просто не знаєш, де росте. Дивіться, я не фанат полуниці взагалі, це мама почала вирощувати, я така, о, а що смішненьке, можна їсти.
Ну, да, я вже розпробувала. Так, вона прикольна. Ну, ось такий маленький огляд. Так, полунички зараз Світлана буде вибирати для своїх друзів. Те, що вона їй сподобалось найбільше, відповідно, тому що вона хоче показати, яка так. в неї вдома росте полуничка. І, звичайно, що буде вибирати самі смачні сорти. І які ти обереш сорти? Чи ти не запам'ятала? Ні, я оберу, напевно, ось те, що... Крапа 10. Ники, крапа 10. Анабель. Анабель, це ця, та, що більше. Та Ірма. Ірма Мурано. Ну, я, коротше, оберу оті побільше, оті, що були дві класні. Великі, на низ. Великі. І наверх, так, оці мармеладні мішки і ще була класна. Оця, що з Версальського... Цю бурать бош? Так, полку. Декілька можна. Полку наверх. Ну, це ж, ну вона теж м'якенька. Так, вони всі м'якенькі. Так. І наверх якраз. Так що, ось така ягода. І можна і на бізнес, можна і для друзів, можна і для себе. Для власного використання. Дякую вам. Гарного всім дня. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую, Світіка.